Сьогодні однією із найбільших проблем у стосунках між підприємцями та управлінням Міндоходів є постійні зміни у податковому законодавстві. Дуже часто вносяться зміни до податкового законодавства, і от за час дії податкового кодексу їх було внесено 51 зміна. Це, безумовно, негатив, який впливає і на роботу податківців, так і на роботу працівників підприємств і організацій. І, безумовно, ми весь час наголошуємо про те, що таких речей потрібно уникати. У свою чергу, начальник головного управління Міндоходів у Рівненській області Ігор Скоріков запевняє, нині у краї створені усі умови для ведення успішного бізнесу. Відкрито 16 центрів для сервісу, які дають у кожній податковій інспекції можливість спокійно працювати бізнесу. Їх діяльність спрямована на інтенсивний розвиток електронних сервісів, мінімізацію документообігу, простоту і зручність процедур реєстрації, сплати податків, подання звітності, впровадження нових технологій, які дозволяють працювати з платниками дистанційно. Вже цього року сервісні центри Рівненщини відвідали більше 50 тисяч платників податків, яким було надано понад 4 тисячі адміністративних послуг. В свою чергу митники теж задніх не пасуть. Працюють над автоматизацією процесів в рамках проєкту «Митниця майбутнього». Це є автоматичне присвоєння номерів вантажним деклараціям, коли вони будуть присвоюватися самою електронною численною машиною, і також прийняття в деяких випадках рішення про випуск товарів без пред'явлення до митниці і без відповідного контролю. Сьогодні головне управління Міндоходів у Рівненській області зацікавлене у відкритті нових підприємств у краї. Втім, нині потрібно вирішити ще низку проблемних питань, пов'язаних з оподаткуванням чи сплатою податків. Юлія Бублей, В'ячеслав Кошовець, випуск новин.